Пойдула тут мацькомі, але що словомі, сміє евел печі, без мене обличчі, що наїла ліза, а та їла Саша, а наїла люба, лиш мене що женя, що одительку панча, від арасочби, як ти ж кричеш мені. Піша найлиш, що косе уштиса, наємним важкала арбері шитим. Альсо? Не п'єт, а найли юртет. Ти ще сто юртевелем. А найволактис. Пишнослен, пачку, туш трос, уж сивелем. Тоїник пінолзис, не п'єте поктиса. Бусиєно, нюлескино, бакчаєно, винанес велем, важен тибер вилази, нуловелем, нож, алі ашпала, буктиса, а на йос, ну не усес, нуло, не п'єте стебір, кінгуру слінкшо. Жінує зарні бугоре, учити нитки джалос, зарні мущечі вайос.